На цих кадрах нічна пожежа в книжковому провулку. Невеличкий фургон та диспетчерська приміських маршруток вигоріли майже вщент. Наш спікер був свідком тих подій та запам'ятав злочинців. Задля безпеки ми не показуємо його обличчя. Чоловік каже, все робили навмисно. Спочатку розбили скло у приміщенні, потім підпалили. Під час пожежі всередині знаходився 53-річний охоронець. Увидів, що двоє мужчин от 32 до 37 лет спиной ко мне поджигали какие-то бутылки с какой-то смесью и кинули в дверной проем будки. Охранник пытался выбраться из двери, но все помещение горело. Я ему помог оттуда вылезти и забил пламя просто, ну, одеялом, которое у меня было. После чего у него были рваные раны живота, скорее всего, из-за порезов у разбитое стекло. Охоронця доставили в лікарню. Через півгодини він помер. Чоловік отримав 90% опіків тіла та сильно поранив живота склом, коли намагався вибратися з палаючого приміщення. Больной доставлен в крайне тяжелом состоянии с несовместимыми травмами. Ожог 90% поверхности тела третьей степени. Ранение крупных магистральных сосудов. Травмы несовместимы с жизнью. Больной доставлен через 30 минут после получения травм. Он в клинике скончался на операционном столе. Керівництво автостанції впевнене, підпал був умисний. Цілилися саме в будівлю. Не помітити людину всередині диспетчерської було складно. И свет горит, и жалюзи ж только на окнах, на дверях не жалюзи, конечно, видно. Так его и оставляли специально, потому что там кассовые аппараты, и чтобы видно было, что там есть человек, понимаете? Там-то и дело. Вот прибежали 3 часа ночи, закидали и эту будку, и ту, и убежали. Мало ли что не нравится, может станция не нравится, может человек не понравился. Невелика автостанція з'явилася в книжковому провулку 3 місяці тому. Звідси відправляються маршрутки на Ширяєве та Цебрикове. Деякі місцеві відкрито проти такого сусідства. Вони неодноразово вимагали прибрати зупинку. Ніякі норми тут не соблюдені. Нам ж, як жителям, щоб пройти, допустимо, на сусідню вулицю, ми повинні йти по проїжджій частині. Тротуар повністю зайнят автобусами, маршрутками. Тут днем вистраюється до 10 маршруток. Хотя приходила комиссия, да, они тоже утвердительно сказали, что здесь незаконно у нас стоит эта стоянка. Втім, за інформацією наших джерел, найвірогіднішою причиною трагедії стали транспортні війни між перевізниками. Ймовірно, таким чином намагалися позбавитися конкурентів. Для Одеси такі розбірки не вперше. Наприкінці квітня невідомі обстріляли пасажирський автобус на київській трасі. На щастя, обійшлося без жертв. Поліція офіційно підтверджує, диспетчерську в книжковому провулку підпалили навмисно. Розглядаються та ж варіанти різного, то, що як вони там поджигали, то ли це було коктейль молоту, то ли це були якісь інші смісі і методи поджога. То есть сейчас назначена экспертиза. По данному факту открыто уголовное производство по части 2 статьи 194 умышленное повреждение имущества, а также части 1 статьи 115 умышленное убийство. Якщо винних знайдуть, їм загрожує до 15 років в'язниці. Ольга Донська, Руслан Пейков, підсумки тижня, перший міський.